Масове запаморочення, задушливий кашель та важке дихання – симптоми, на які скаржаться влучани. Дихаємо, вже привикли. Тепер душа болить вже не за себе, а за внуків. Тому що якось нема перспективи, не бачиш, що воно до чого. Звичайно забруднене. Як вийти з ситуації? Що робити? Бо вже давно досить. Що робити? Розібратись, знайти винних, покарати. Хто це має зробити? Хто? Я не знаю. Влада. Хто ж за це має відповідати? Нема хазяїна в місті. Ну як це? 3 роки без мера. З кого спросиш за все? Треба, щоб був хазяїн. Тоді буде. Можна буде з кого-то потребувати. Лабораторія МОЗ досліджує повітря та оголошує вражаючі результати. Вміст аміаку перевищує норму в 22 рази, а сірководню – в 10. Співзасновник благодійного фонду «Стопрак» Сергій Адамчук стверджує, це свідчення наближення стану повітря у місті до екологічної катастрофи. І, на жаль, за економікою влада забула про цю проблему. Дуже прикро, що органи державної влади, які мали би слідкувати за цими всіма індикаторами, слідкувати за цією ситуацією, так само, власне, втратили цей контроль. Це є катастрофа. Якщо є криміналом вбивство однієї людини, то насправді ця екологічна ситуація – це таке системне, вперте винищення, це своєрідний місцевий тероризм по відношенню до самих влучан. Сергій Адамчук впевнений, що найбільша відповідальність за це лежить на владі. Однак не лише місцевій, а й обласній та навіть на державному рівні. Ця ситуація повинна мати певні кроки. Вона потребуватиме певних інвестиційних вливань протягом певного періоду. Я переконаний, що можна було створити механізм, в якому б держава взяла участь, в якому взяла б місцева влада взяла б участь, обласна влада так само. А також до цього, безумовно, каже співзасновник благодійного фонду «Стопрак» Сергій Адамчук, слід залучити підприємства. І лише спільними силами та капіталовкладеннями можна вирішити проблему, яку маємо у місті вже 4 роки. Тож, як виявляється, все не так вже й безнадійно. Потрібно лише трохи зусиль та бажання, аби лучани не труїлися смородом у власному місті. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.